Потаємний горілчаний склад знайшли в Черкасах активісти. Чималі запаси ховали на автопідприємстві обласної ради, що по Піонерській. Знайдена горілка без акцизних марок, як елітна, так і більш дешева. Є і сувенірні пляшки до 60-річчя Черкащини. Представники правого сектора, які проводили ревізію, кажуть, ці алкогольні запаси обласних чиновників. Посадовці від звинувачень не відхрещуються. Ми перевірили всі складські приміщення. І знайшли, в принципі, цей самий склад. Використовувалися в тому числі для споювання тітушок, які знаходились на ОДА весь цей час. Помічник губернатора дзвонив сюди, каже, прийде машина із горілкою, вирости, хай лежить до особливої команди.